Просто з машиною мені крикнув, певно, привітався. Ось. Ну, і зрештою, саме цікаве відео з самого парку Бесі National Park. Це такий парк, де збереглися, не знаю, там спеціально чи не спеціально, коротше кажучи, дуже здоровезні дерева секвої, і вони тут просто капець які гігантичні. Ось, ззаді мене стоїть вказівник, з якому, ну, з якого видно, що це недалеко від Санта-Крус. 23 милі, це приблизно 45 кілометрів. Десь, можна, навіть 40. От, і, зрештою, якщо пройтись і подивитись, то можна побачити досить немало здоровезних дерев в діаметрі там по 2, 3, 4, 5 метрів. Тобто такі дерева, що просто капець, я не знаю. Дерева просто уявити важко взагалі, як ну, скільки йому років, як воно тут стоїть, як воно витримало всі катаклізми за стільки років. Це ж дерево, напевно, не тисячі, далеко не дві, а там, я не знаю, скільки там тисяч років, може мільйон цілий. От, видно одне з таких дерев. Зараз, ні, ось воно. Так, ні, тут погано. Ось це дерево. О, от дерево таке, висотою, не знаю, метрів, напевно, десь, так, на око, десь метрів 60, напевно. Тут є такі цікаві особливості, дерева трошки чимось опалені. Тобто видно сліди підгорілості, як отам. На всіх деревах, взагалі на всіх. Не знаю, звідки це береться, може вони якось... Це такі, ну, сліди регулярних пожеж, які стаються в Каліфорнії постійно. Може це якось, ну, якісь хулігани підпалюють, не знаю. Ну, коротше кажучи, всі вони підпалені. Воно ще одне таке ззаді стоїть на фоні. Ой, не вбитися. От, а то потім буду паркуватися, як отут. Так, добре. От, написано, за парковку на інвалідному місці $250. Пора впроваджувати в Україні таку подібну практику. От, одне з найбільших дерев, які тут бачив. Діаметрі. Навіть, напевно, десь 4, може 4,5. Ось таке от дерево. Теж десь так, метрів, напевно, 60-70, дуже високі. Такі високі, що навіть сфоткати важко. Ось. Це тут такий представлений зріз дерева, якому, коротше, яке росло ще там в якомусь 500-му році, не знаю, там, до нашої чи нашої ери, не знаю, тут не видно звідси. Ось там на кільцях стоять відмітки, такі позабивані, такі невеличкі скляшки, і стоять таблички, що відбувалося важливого в цей період. Тобто рік, і яка подія ставалася якась важлива в історії людства. Там вони будуть окремі фотографії щодо цього. Тут невеличкий музей такий є. Можна подивитися, там ознайомитися з фотографіями старими, там подивитися відео, там є мультимедійний такий куток, там можна підключитись до не знаю, там інтернету чи якоїсь бази даних, і натягнувши наушники, можна дивитися собі якийсь фільм про місцеві краї, там історію, напевно, якусь там і так далі. От, ну і сама головна візитівка, так скажімо, цього місця, це сама здоровезна, сама товстезна, сама висока секвоя, от вона на задньому плані. О, туди заходять спокійно 10 чоловік, може навіть більше. Якщо в Запорожець поміщається там 16, то тут, напевно, всі 20 залізуть. От вона така от вигорівша всередині. Певно, пережило дуже багато всяких різних, може, вандали, може, блискавка, може, ще щось. Ось так, що, ну, досить дуже популярне місце. Тут, ну, з'їжджаються маса туристів, маса машин, коротше кажучи, немерено людей. І, ну, зрештою, цей парк дуже гарно обладнаний, тут є і туалети, тут є і їдальні, тут є багато парковочних місць. Все гарно, все чітко, все голише, це все отримуєш за $10. Ось. Досить приємно, я здивований інфраструктурою, організацією і, зрештою, самим парком. Тут є дуже багато стежин по всьому парку.
на яких можна, певно, побачити різні всякі гарні дерева або якісь гарні краєвиди, не знаю, це вже я не ходив. Не знаю, чи мені вистачить часу по них походити, бо це дуже довгі маршрути. Ось, судячи по карті, це там 10 кілометрами не обмежується. От, і зрештою все. Там ще щось можна буде подивитися в інтернеті додатково. О, поки що я зупиняю, там ще щось буде, то знімлю.